1938 году здесь развернулось строительство укрепрайона, который входил в так называемую линию Сталина. Весь этот комплекс – это и есть ставка Гитлера, которая построена на основе укрепления Сталина? Это остатки ставки после взрыва самими хозяевами ставки, нацистами. Они, когда отступали, ставка была взорвана. Ставка Гитлера являлась на то время образцом технического совершенства. Связь, бронированные кабели от ставки на ставку Гиммлера, на ставку Геринга, на юг и на север. Дорогу в Берлин? И на дорогу, и дорога в Берлин. Почему именно здесь, в Украине, Гитлер, Геринг, Гиммлер устраивают свою полевую ставку? В Украине Гитлер видел сырьевой придаток Германии, который использован был бы для ее экономических нужд. Одна з причин того, що Україна розглядалася як свого роду центр, головний ресурс для постачання усього цього до нацистської Німеччини, було передусім природні умови і родючі чорноземи, тобто почва, про яку було відомо, що сільське господарство тут є дуже потенційно перспективним і може забезпечити продуктами харчування. Власне, сам Третій Райх. Тому і Україна, вона якби знаходилася в центрі ось цього уяв про життєвий простір та про ті території, які мали колонізувати. The idea of Lebensraum, the idea that Ukraine would be the space that would allow Germans to live, allow Germans to be self-sufficient, allow Germans to become a power in the world, is the latest variation of a centuries-long obsession with the fertile territory of Ukraine. From Hitler's point of view, the way for Germans to restore themselves to their proper place in the order of the world was to begin a war for fertile territory. And it so happened that the fertile territory which was at hand was Ukraine. But Lebensraum also means something else, something a bit more interesting. It also means the place that allows Germans to be prosperous, to live well. Hitler talked about survival, but by survival, what he often meant was a standard of living which is as high as any in the world, or a standard of living which is as high as in the United States. So what Hitler thought was that in order to be prosperous, you had to clear a whole fertile territory of its native peoples, like as he thought the Americans had done. На цих землях мали працювати для нацистів, передусім, звісно ж, власне місцеве населення, аборигени, туземці, тобто українське населення, яких планувалося підкорити. Було одразу заявлено поведінням, політикою нацистів, не буде свободної України. Це було ясно з самого початку? Це було ясно з самого початку. Не буде свободної України, і її народ буде рабом Германії. До українців слід було застосовувати ось цю комбінацію господарських, прагматичних і расових критеріїв, через які б тут усе було подальшому сплановано. Тобто це означало, що певна невелика частина українців буде германізована. Вони могли бути долучені до здорового тіла арійської нації, арійської раси. Але більша частина мала бути перетворена, власне, на рабів, і маючи лише в кращому випадку якусь початкову освіту, просто працювати в сільськогосподарських колоніях, які планувалося створити на всьому цьому просторі, які б постачали знову ж таки ті самі продукти харчування до Райху. What the Germans were going to do to Ukraine was colonize it. They were going to transform Ukraine in their minds, the way that other Europeans had transformed other parts of the world. So actually getting yourself out there and looking at it was part of a colonization. From the Germans' point of view,
looking east, they were looking out at the grand colony that they were creating. That's why Hitler's headquarters was in Ukraine. Присутствие нацистской верхушки штабов, ставок было важно для того, чтобы держать в повиновении захваченную территорию, чтобы насадить карательную политику и чтобы как бы держать в руках всю территорию и народ ее населяющий. Hitler is looking at the Soviet Union. What he sees is this fertile territory, as Hitler understands it, inhabited by inferior people, Untermenschen, and governed by what Hitler sees as a Jewish state, the Soviet Union. So Hitler's idea is that we can very easily take over this land because the Jews won't resist us. The Jews only fight with ideas. The Untermenschen, the Slavs, will be happy to receive us. And then this beautiful, fertile territory will fall right into our hands. Судьба євреїв полягала в тому, що в цій щасливій картині майбутнього парадізу нацистського, звісно, для них місця не було ніякого. То, звісно, єврейське населення в цій ситуації просто розглядалося як абсолютно зайве, по-перше, по-друге, навіть як таке, яке створює небезпеку, і тому має бути усунене якнайшвидше.